Ія поводиться як справжня співачка. Виступає дівчина вже не вперше, тому і не хвилюється. Втім, професійно займатися музикою не планує. Натомість хоче стати ветеринаркою. Просто пою і все. Разні пісні, нові буду вчити. Фестиваль, на якому Ія та її друзі демонструють свої здібності, проводиться у Дніпрі вчетверте. За словами співорганізаторки, його головна мета – донести до людей. Інклюзивна освіта необхідна. Діти з підвищеними потребами мають навчатися у звичайних школах, поруч зі своїми однолітками. Чим толерантніше суспільство, чим воно добре починає з дитинства бути, чим воно більше опікується людьми з інвалідністю, ну, тим потім люди виростають більш добрі. Серце у них відкрите добрим поступком. Фестиваль підтримує чимала команда волонтерів і волонтерок. Одна з них – Ірина, майбутня психологиня. Хто, якщо не ми? Как бы, діти – це наші цвіти життя, ми повинні їм допомагати, тому що це наше майбутнє, ми любимо дітей, і це наша спеціальність, і наше призвання душі. Святковий концерт завершився різноманітними майстер-класами, у яких кожен міг спробувати себе. Юлія Трофімова, Андрій Райський, новини 9 каналу.